Андрій. Так, стоп. Зараз я вам... Давайте розповім, як зустріти новий рік. Я не зрозуміла. Знову все перший ти. Чому не я? Я теж можу. Тому що ти не знаєш, як зробити ідеальне свято. Ну ладно. Ти можеш знати тільки, як хрестовину для ялинки зробити, а от що подарунок своїй колежаночці приготувати, то це... Ну, а ти з тих людей, які під ялинку викладають пусті коробки з бантами, ніби хтось подарунки подарував? А ти з тих людей, хто купує ящик петард та фейерверків і під Новий рік засинає? А ти з тих, хто по квартирі всюди мандарини розкидає, щоб Новим ріком пахло? А ти, як і твої друзі, приходять 31 грудня і до 3 січня сидять, поки все не вип'ють, не з'їдять. А ти з тих людей, які на корпоративи бере фотоапарат, а потім викладає фото в Фейсбук на зразу, хто більше набухався. А ти з тих, хто кричить, що вміє відкривати шампанське, в результаті все розливає і нам нічого не залишається. А ти з тих людей, які вранці 1 січня, коли голова була, кричать, пішли на саночках покатаємося. А ти з тих людей, з якими їж, а в результаті прокидаються всі у себе вдома, а ти лице в салаті. А ти з тих, хто в грудні починає пити антибіотики, тримається до бою курантів, а потім ці ж хвилини тривається, а потім набивається. А ти з тих людей, хто новорічну ніч Зеленського дивиться. Так, ну добре. Дякую за опис, я погодився. Ми обоє хороші. Хороші, один хороший. А якщо ви хочете вдало зустріти Новий рік, не робіть таких помилок, як ми з Андрієм, да, Андрію? В якому разі. Дорогі друзі, час так швидко біжить, що ми її не помітили, як зайняли. Багато часу і хочу вас трішечки розважити, да, Андрій? Розвеселити. Зараз попросимо цей. Ви знаєте, новорічна ніч, новорічний день, це новорічна казка. І ми хочемо разом з вами зараз поставити казку. Я запрошую зараз на сцену, світ в залі включити, будь ласка. Ми зараз поставимо новорічну казку, яку всі подивляться в тому залі. Мені треба, будь ласка, хто не боїться, вийдіть на сцену 6-7, щоб я не спускався. Мені треба актер для театру. Все, уже один пішов. Дякую. Чищали. І дівчину сидите дивитися. О, ще у нас є один. Братіша Барне. Так, а жінок у нас немає? Снігурику треба. Давайте, дівчата, можна дві. Піднімайтеся на сцену. Так, давайте, щоб я не спускався в зал. А можна я спущусь? А тобі не відмовлять, Іра. Я гадаю, що... У мене ж такі очі. Сорі. Так, очі і очі. Я вам там одного дядька... Ну, там це брат, там і сестра. Треба трохи перед новим роком їх розрушити. Давай, сестричка. Іди на сцену сюди, іди. Сонце, іди. От ти таке яскраве. Не треба, дітей. Я це не треба. Так, рахуємо. Запишіть. Давайте поаплодуємо. Ну піднімайтесь на сцену, чого ви боїтесь? Давайте зараз. Ви хочете новорічного настрою? Дівчата, ну давайте, ви сидите. Дякую! Так іди, вони не мінються, це просто веселий конкурс. Вони біля тобі історію. Театральної режисури і взагалі театральної... А ну підіть руки, хто хоче на сцену, забігайте!
свята. Андрій Вікторович, нам треба хлопчика, мабуть, так? Да? Чи дівчину? Так мужчина гарно посміхається. Я тут за кулісами шарпу. Так мужчина гарно посміхається? Ну, пішли. І вона така гарна голос. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все? А, там все є? Дітей не треба. Андрій. Сергійко, а у вас не буде питання? Це не я. Це я. Юра. Пробачте. Так, знайомимося, давайте. Як вас? Максим. Ну так. Да. Анастасія. Віта. Руслан. Паспортів питати не буду. Казку знаєте про репку? Так, це стара народна російська казка. І ми зараз її спробуємо розіграти. Іра, поможеш мені? Ну, звісно. Ну, давай, дім. Я ж для чогось тут стою. Ні, рибку як буду я так думаю. Дивіться, нам потрібен дід. Дід. А я так поняв домишку. А рибка в нас буде ось дівчинка. Згодні зі мною, так? Да? Попробуйте бути не згодні. Далі, Андрій. Ну, а далі хто у нас? Бабка. Бабулю треба нам вибрати. Бабулю. Мишку. А кошку. Жук. Та це мишка, я вже договорив. Що? Кошку. Кошка? А жучка? О, ти попала. Я тікаю. Це мій брат. Рятуйте. Я тобі доручаю, Андрій. Я буду тобі далі допомагати. Хорошо, я поняв, ви читаєте, я це. Добре, я буду жучкою. Ну, собака і в Африці собака. Я поняв. Дякую, Сергій Володимирович. Дякую. Дивіться, значить, ви запомнили би хто? Ти ж рибка. Хай буде рибка, ону буде дід. Мій брат, давай буде брат. Руслан, дід! Ону його звати Руслан, він буде дід. Дід. А дідушка, ні, я вам зараз розкажу, що ви дуже робити. Оце рибка, да? Рибка, ставай за дідом. Оно дід. Ставай за дідом. А ні, за рибкою, а. За рибка. От ти сідаєш, присідаєш і все по колінах п'єш. Оба-на! Дивіться! Я просто... Нам по ролях треба розбити, Андрій! Рибка, є, дід, є! То да, ми зараз дійсно так строїмося. Коротше, спочатку рибка. Ну, красиво сяти. Може, і стільця вивезти. Може, і важко сидіти. Може, репетирують тоді. Немає? Спочатку ми робимо прогони, потім буде... Стільця за... А, немає. Немає. За рибкою дід стає. Дід? Я не буду. Хай тут воно, дід, Руслан, дід, ось рибка. Ну, так. От треба так, да? Так? Вони навіть стають під мені. Стає бабка за дідком. Да. Потім внучка. Внучка, де вона? Тільки тепер розверніться отак фронтально. Що, до вас люди бачили? Да. До мене лицем? Правильно. Коротше, рибка стає, а ви так стоїте. Хватайтесь за рибку. Жучка. Де жучка? А, це я. Ладно, коротше. Внучка. Нам треба дівчину ще одну, я ж тобі казала. Я казав. І ти, як завжди, мене не слухаєш. Жучку ти хочеш зіграти? А хто мишку зіграє? Внучку нам треба дівчину. Тут підказується сценою щось. Дівчата, внучку, а ну бігом. А внучка є в нас. Ось у нас є внучка вже. Чи ми будемо не хочуть ніхто? Жучка. Жучка, внучка, є. Давно, а ну підніміть. Дід. Рєбка. Бабка. Внучка. Жучка.
Котяра, давай, вставай. И мышка. Натуральная мышка. Потом... Нам треба ще таку повертатися. Отако, отако. Бочком, бочком до слядащів. О, прям таком залом. Бочком, бочком. Угу. Запам'ятайте свій текст. Ви, ну, рівка висплете. Я ж говорю, стільця треба. Мені не можна стояти. Прошу. Почувши свою роль. Ви все время п'єте себе по кольору. А ви... Опа-на! Да. А ви... Ти плутаєш. Ді! Текс! Рівка! Опа-на! Ді говорить! Опа-на! Баба говорить! Убила! А я не кулаком на нього. Внучка... Піднімаєте плач, повертайтесь, говорите, я готова. Ви чухаєте за вухо, не знаю чи. Ну, в принципі, красиво. І ногою було б красивіше. Ти махаєш стеглами, а я сама по собі, говориш. А ти говориш, догралися. Запомнили слово? Рівка прирівно б'є в долоні, покоління класкає в долоні і одночасно вимовляє. Опа-на! Зрозуміла? Я буду швидше трошки, Андрій Вікторович. Дід потирає руки і каже «Текс!» Бабка загрожує «Текс!» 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 Бабка загрожує дідові кулаком і вимовляє «Убила!» Вона повторяє «Убила!» Внучка смикає плічками і вимовляє «Готова!» Побачили, що я робив, так? Жучка чухає за вухом, вимовляє «Блохи замучили!» Запомнив? Кішка похитує стегнами «Я сама по собі!» Мишка китає головою «Догралися!» Розуміли? Запомнили? Тепер, коли я буду говорити ваші цей, ви говорите свої слова. Тобто, посадив дід рібку. Винесла рібка велика, превелика. Рібка вже була, ви забули. Ще раз, посадив дід рібку. Виросла рібка. Велика, превелика. Став дід текс. Рібку. Із землі тягнути. Тягни, потягни, ну тягни її вже, а витягти не можна. Вже можна вставати. Покликав дід текст на допомогу бабку. Убила би. Бабка. Убила. За діда текст. Дід текст. За рідку тягнуть, потягнуть, витягнути не можна. Покликала бабця. Убила би. Внучку. Внучка. Я готова. За бабку. Убила би. Бабка. Убила. За діда. Текс. Дід. Текс. За рідку. Обана. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. То покликала людей. Внучка. Я готу. Жучку. Щось блохи замучили. Жучка. Щось блохи замучили. За внучку. Я готова. Внучка. Я готова. За бабку. Убила би. Бабка. Убила. За діда. Текс. Дід. Текс. За рибку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. То покликали людей. Жучка. Щось блоки замучили. Кішку покликала. Кішка. Сама по собі. Кішка. Сама по собі. За жучку. Щось блоки замучили.
дружка. Щось, хлопець, за внучку. За внучку. Я готова. Внучка. Я готова. За баб. Убила би. Бабка. Убила би. За дім. Текс. Дім. Текс. За рибку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можна. Ну це була репетиція. А тепер рибка посиділа, так? Вставай, буде так цікавіше. Будемо тягнути тепер. Що вони тільки текст, мет? Мажоритісти. Поїхали? Може нам чуть-чуть музичку? Чуть-чуть. Так. Да. Це ми спочатку робимо завжди. Я буду допомагати з мікрофоном. Ти будеш казати, а я буду допомагати з мікрофоном. Домовились? Домовились. Давай. Посадив дід. Рік. Дід. А, дід. Текс. Рібку. Обана. Виросла рібка. Обана. Велика превелика. Став дід. Текс. Рібку із... Обана. Землі тягнути. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав дід. Текс. На допомогу бабку. Убила би. Бабка. Убила би. За діда. Текс. Дід. Дід. Текс. За рибку. Обана. Тягнуть, потягнуть, витягнути не може. Покликала бабця. Убила би. Внучку. Я готова. Внучка. Я готова. Ви в зал дивіться. Внучка за бабку. Убила би. Бабка. Убила би. За діда. Текс. Дід. Текс. За рібку. Обана. Потягнуть, витягнути не можу. То покликали шучку. Внучка. А, внучку. Я готова. Жучку. Щось блохи замучили. Жучка. Щось блохи замучили. За внучку. Я готова. Внучка. Я готова. За бабку. Убила би. Бабка. Убила би. За діда. Текс. Дід. Текс. За рібку. Обана. Я вам завідую. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можу. То покликали людей. Жучка. Щось боги замучили. Кішку покликали. Сама по собі. Кішка. Сама по собі. За жучку. Щось боги замучили. Та візьми за жучку. Конце концов. Жучка. Щось блоки замучили. За внучку. Я готова. Внучка. Я готова. За бабку. Убила би. Бабка за. Убила би. За діда. Текс. Дід. Текс. За рібку. Обана. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можна. Покликали людей. Пішка. Сама по собі. Мишку. Догралися. Мишка. Догралися. За кішку. Сама по собі. Кішка. Сама по собі. За жучку. Щось блохи замучили. Жучка. Щось блохи замучили. За внучку. Я готова. Внучка. Я готова. За бабку. Убила би. Бабка. Убила би. За діда. Текс. Дід. Текс. За рідку. Обана. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можна. Дякую вам, це новорічний наш спектакль для вас. Дякую вам, учасники. Це підняли трошечки, так? Да? Підняли трошки настрій. Без вас не чують.